Вшанували героїв Небесної Сотні в центральній районній бібліотеці. На вечір пам'яті зібралися 11-класники школи номер 4 та учасники Майдану. Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе повіки. Під такою назвою учнів 11-го Б-класу школи номер 4 виховували почуття патріотизму, любов до України та шану і вдячність героям Майдану. Позитивним враженням на Майдані і надалі для мене було це, звичайно, волонтерська діяльність людей нашого народу, об'єднання, взаємоповага, взаємодопомога в такій масі людей. Для мене це було приємне здивування, що в такій масі людей немає конфлікту, немає ненависті, є тільки дружні відносини і стосунки. Про лютневі події 2013-2014 років, що відбувалися в Києві, не на словах знає перший заступник голови райдержадміністрації Владислав Гуленко. Займалися ми там організацією тут тоді там поїздками людей. Спіряти нас збирали організовано. Часто їздили, бувало так, що там день ми там живемо в Пирятині, там на день їздимо в Київ, тобто там на сутки. Володимир Васильович там знаходився постійно. Коли знаходишся на Майдані, також розумів, що відбувається щось, якийсь такий процес, от там зібралися студенти, їх розігнали. Це збурило багато там тисячі людей, і на Майдан збрав на мирний протест зібралося вже там сотні тисяч. Але певний час люди постояли, тобто там 10 грудня люди почали знову розходитися. Знову відбувається таке якесь збурення, тобто людей трішки попресингували, але їх не розігнали. Для того, щоб мобілізувати людей. І такі оці періодами це відбувалося планомірно. Розуміючи це, наприклад, аналізуючи, який там не був, не є там негідник Янукович, на той момент я не усвідомлював, чому так відбувається, я розумію, що це йому це також невигідно, тобто розлючувати людей. Зараз вже для мене стає там більш очевидно, що це була не його, скажімо так, гра, і він як так само, як багато людей, як був на других ролях. Він просто виконував десь через тих внедрених уже цим міністрів, начальників Служби безпеки. Тобто це було все сценарій Росії, яка, на мою думку, так для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, спочатку треба було оце все розмухати, а потім, прикриваючись там Майданом, прикриваючись бандеровцями, відчепити Крим і робити те, що вони зараз роблять на сході. Вірші героя Майдану декламували 11-класники школи номер 4, а музичні вітання линули від учасника АТО Спартака Ізраїляна. Радуйся, молоду, в крепка руке, водопад, молодость, быстро реке. Брат військовослужбовця Давид Ізраїлян презентував власну пісню, яку присвятив героям Майдану. Летять коктейлі, знов горить Майдан. Всі покоління нас не зламати, між духом, хіба що лиш вирвати з коріння. Присутні вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання та мали змогу ознайомитися з експозицією «У вогні народжується сталь, в боротьбі народжується нація».